Он до машины розвертається, вода стоїть, це вся вода звідси. Викиня на дорогу. Он на цьому мосту риба лежала. Я на тому горбу був. Да, що полігон, та женщина йде, я далі. Вона сюди літіла. Хто його знає, звідки воно летіло? Цей мост не видержав, бо цього, що цей видержав колишній. Здравствуйте,